Франція виготовить та передасть на потреби українських збройних сил іще 78 самохідних артилерійських установок «Цезар». Президент Путін просив передати вам свої найкращі побажання. Про це повідомив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Він зазначив, що для прискорення процесу Україна готова надати частину власних ресурсів. Зараз Франція буде ініціювати фінансування для навчання інших артилеристів, додаткових екіпажів цих систем. А Україна сама готова надати частину власних ресурсів. Вона щойно купила 6 установок «Цезар» за власні кошти, щоб запустити цю ініціативу, наголосив міністр. Well, look, there's three things about this. Тут є три речі. По-перше, це нагадування, що Росії досі не вдалося досягти переваги в повітрі. Навіть за 10 років війни з величезними перевагами вони не змогли отримати перевагу в повітрі ні над Україною, ні над будь-якою з окупованих територій. Це неймовірний провал російських ВПС. По-друге, я думаю, що це відображення якості та можливостей українських ППО. Вони отримали обладнання, їм вдається робити більше з того, що вони отримують, ніж будь-хто коли-небудь вважав можливим. Я маю на увазі, що це дивовижний талант українських збройних сил. По-третє, втрата Росією цих спроможностей є значною, оскільки це ще більше ускладнює координацію для російських ВПС щодо виявлення української ППО тощо. Але також результат цієї ситуації є нагадуванням для України, що коли Україна отримує свої винищувачі F-16, мова не лише про один літак. Україні доведеться придумати, як вона буде забезпечувати командування та контроль цими F-16, коли вони їх отримують. Очевидно, що у них не буде А-50 з дальнім радіолокаційним виявленням чи чогось подібного, або системи АВАКС. А все-таки вони повинні будуть якось це забезпечувати. На тлі продовження блокування у США подальшої допомоги Україні продовжити підтримку Києву обіцяють європейські партнери. Зокрема, на Всесвітньому економічному форумі у Давосі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС має досягти згоди щодо багатомільярдного фінансування підтримки України. А Франція та Німеччина вслід за Великою Британією повідомили нові подробиці подальших безпекових поставок. Поговоримо про це із Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру. Богдане, привіт. Розкажи, будь ласка, які ж були останні важливі оголошення щодо від європейських союзників щодо підтримки України? Яку зброю, які безпекові запевнення зможе отримати Київ? З останніх оголошень, напевне, таким найконкретнішим була заява президента Франції Еммануеля Макрона напередодні у Парижі. Він заявив, що Франція у новому пакеті військової допомоги Україні надасть 40 крилатих ракет «Скальп». Це ракети, які також відомі як британські «Storm Shadow». Він заявив також, що йдеться про сотні, як він сказав, бомб, не прояснивши, про що, власне, йдеться. І окремо згадав самохідні гаубиці «Цезар», які, він сказав, в Україні дуже чекають і Україні дуже потрібні. Це на додаток до того, що кількома днями буквально раніше британці оголосили також без цифр, сказавши, що йдеться про далеко бійні ракети, окремо зупинившись на дронах. У Німеччині повідомили про те, що в новому пакеті йдеться про амуніцію, боєприпаси для танків «Леопард» та інше устаткування. Отже, кожна країна, а це, можливо, найбільші європейські донори для України, пропонує щось своє. Що стосується договорів про безпеку, а ми знаємо, що Франція, очевидно, готується підписати такий договір, який британці уклали з Україною нещодавно. Напевне, вони будуть схожі, хоча подробиці ми побачимо згодом, на початку лютого, коли пан Макрон, президент Франції, збирається до України, він про це оголосив. А також у Давосі сьогодні він виклав обґрунтування, своє бачення того, в чому полягає завдання Франції і, напевне, також інших демократичних країн.
По-перше, ми зробимо все, аби спробувати утримати світ разом і не піддатися ризику розколу. І спробуємо мати ефективний порядок денний, який гарантуватиме, що Росія не зможе і не повинна перемогти в Україні, тому що на кону Україна, наші цінності, наша колективна безпека в Європі, на Кавказі та й в усьому регіоні. Тому для цього 2024 рік стане ключовим для європейців. Ми повинні показати, що ми знаємо, як забезпечити видимість і підтвердити наші зобов'язання, щоб не сталося в Сполучених Штатах. Богдане, а чи такими рішеннями Європа може якимось чином наблизитись до того, щоб замінити американську підтримку для Києва, яка, принаймні, зараз поки затримується? Чи є в цьому питанні єдність між країнами ЄС? Про заміну не йдеться, хоча насправді за обсягами Європа надає Україні більше допомоги, ніж Сполучені Штати. Зокрема, коли йдеться про економічну допомогу, фінансову допомогу, гуманітарну також, прийнявши в себе фактично мільйони українських біженців, Європа надає величезну підтримку Україні. Але коли йдеться про військову допомогу, коли йдеться про зброю, то у багатьох аспектах європейці, хоча і серйозні гравці на цій арені, так би мовити, Німеччина, зокрема, зі своїм потужним військово-промисловим комплексом, але дуже багато речей, які виробляють Сполучені Штати, які мають Сполучені Штати і які Сполучені Штати можуть надати Україні, інші країни забезпечити не можуть. Тому все ж таки, коли міжнародні лідери заявляють про допомогу Україні, вони наголошують на тому, що ці зусилля повинні бути колективними для того, щоб надавати Україні якомога повнішу допомогу. Другий рік війни. Ми знаємо так зараз, увага, можливо, медіа світових до України дещо знизилася, особливо після атаки на Ізраїль. Бачимо ми ці тенденції. Як зараз можна зацікавити міжнародну аудиторію? Які меседжі працюють? І що, можливо, вже не працює на цей момент? За вашими враженнями, чи можете поділитись? Знаєте, зараз працює майже все. Через те, що наша мета є запевнити, що світ буде чути, що Україна потребує і в якому часі. І ми це робимо. Нас зараз, якби ви були в Давосі, ви побачили, нас черги є на всі наші панелі. Люди хочуть бачити, хочуть розуміти. І це є представники світових організацій. Це не тільки є лідери, є компанії, є всякі харитативні організації. Це є люди, які зацікавлені ситуацією на Україні. Бо Україна є одна з двох гарячих точок на світі. Ізраїль – друга точка, Україна – перша точка, і вони всі бачать, що ті точки треба якось допомагати і розв'язати ситуацію, щоб війна не розповсюджувалася і закінчити війну скоріше. Безумовно, пані Ярославо, з ваших спостережень, наскільки великою темою є, власне, конфіскація і передача російських заморожених активів на допомогу відбудови України? Чи є підтримка цієї ідеї? Тому що ми знаємо, що Давос – це таке місце, де збираються найсвітліші уми світу, найцікавіші люди, які обмінюються ідеями. Чи чуєте ви цю ідею, підтримку цієї ідеї? Сьогодні ми мали цілий панель на ту тему, і була маса народу прийшла послухати, бо це є зараз дуже суттєве питання. Що ті держави, які мають національні гроші Росії на своїх рахунках, як вони можуть ті гроші передати? І видно, є метод якийсь, але той метод тільки запрацює, коли всі держави, які мають ті рахунки, сьогодні ті гроші передати. Тому тут зараз всі надіються, що протягом наступних місяців буде якась взаємна мова поміж Америкою, Європою, Японією, може іншими країнами, і вони рішать, що ті гроші можна передати на цілі України.